Міжнародний середньовічний фестиваль «Форпост» стартує цієї п'ятниці у Кам'янці-Подільському. Впродовж вихідних на території Старого замку можна буде побачити лицарські турніри від учасників клубів військово-історичної реконструкції. Усі охочі зможуть взяти участь у майстер-класах з ремесел, заспівати разом із фолк-гуртами та подивитися на середньовічні танці. На сьогодні, як розповів організатор фестивалю Костянтин Пархоменко, зареєстровані 300 учасників. Фестиваль «Форпост» цього року відбудеться вже вшосте. На сьогоднішній день у нас є вже учасники майже з усіх куточків України, з усіх областей. Це і Захід, Схід, Одеська область, Ужгород. І будуть у нас цього року гості з Білорусі. Це два музичних колективи. Це колектив «Ліди Талір» та хедлайнер нашого фестивалю гурт «Ірдарат», який вже можна назвати всесвітньо відомим гуртом. То це такий фолк-фентезі гурт, який виступав вже на найбільших середньовічних фестивалях світу.